Отак держимо. У перший день Нового року у Запоріжжі влаштували забіг сильних та мужніх. Організував його 29-річний запоріжець Микола на позивний «Сталкер». Каже, така ідея виникла вперше. До участі долучилися юнаки віком до 19 років. Кожен є учасником молодіжної організації «Центурія», що залучає молодь до здорового способу життя. ГО «Центурія» – молодіжна організація, яка займається розвитком патріотизму та націоналізму в молоді. Ми, по-перше, займаємося з дітьми, ми їх долучаємо до спорту. Так, ми читаємо книжки, у нас є своя бібліотека, ми займаємося спортом, ми розвиваємося як духовно, так скажімо так, і фізично. Боксу ми займаємося разом з «Центурією», спортом теж. Бігаємо ми, тренуємося на ножах, виїжджаємо на виїзди на Хортицю. Треба виховувати, тому що покоління зараз у нас не те, яке було раніше. Зараз все більше, скажімо так, людей, які не займаються спортом. Один із учасників – 19-річний Кирило Меташов. Хлопець каже, подолати забіг для нього буде легко, адже він регулярно займається спортом. Це просто акція, яка показує, що в Запоріжжі ще існує молодь, яка не вживає алкоголь, не курить і може просто зранку дозволити собі пробігти 6 кілометрів. Як вам? Як біжите? Все добре. Супер.